Марина, вот я у вас хотела спросить. Вот президент Владимир Зеленский сказал, что изменения в 10-ю статью Конституции Украины не приведут к деоккупации полуострова. У вас в команде понимают важность этих изменений и понимают ли, что Украина, имея в своем политическом кейсе коренной народ, усиливает свои позиции на міжнародних площадках в тому числі? Ну, насправді тут важливо розбирати ситуацію, зважаючи на те, що якщо це допоможе нам з точки зору міжнародного права, хоча міжнародне право не настільки сильне в визначенні меншин, власне, по своїм правам, по мовним, по релігійним і так далі. Да, це корінний народ. Ну, корінні народи так само, тобто це Європейська хартія, ми знаємо, які конвенції регулюють. Про корінні народи. Я хотів би, щоб ви були точними. Вибачте, що я вас перебив. Оце є і проблема нової влади. Вона взагалі не розбирається в цих питаннях. Більш того, я відповіді чую, а чому це кримськотатари, а там угорці на черзі стоять, а там мадяри, тобто, вибачте, румини, там ще хтось. Просто ніхто не розбирається в тому, що є Крим, що відбувається з кримськими татарами, що їх очікує, і саме головне, яка роль і відповідальність української держави.